Яка в мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, нащо вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в Алепу втратили, і з часом попадали, вони імператори. Імператори, та-да, багато втратили, в Алепу втратили, і з часом попадали, вони імператори. І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плести по течії і віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода. Дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай нахер ідуть такі імператори. Та-да, багато втратили, в Алепу втратили, і з часом попадали вони.